Новини в ефірі «Поділля Центр» у студії. Для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! Хода пам'яті за загиблими на сході країни військовослужбовцями відбудеться цієї суботи. Про це повідомив виконуючий обов'язки керівника Центру допомоги учасникам АТО в Хмельницькій області Володимир Шрубковський. За його словами, хода розпочнеться о 12-й годині з Хмельницького майдану Незалежності. Далі колона рушить вулицею Соборною та Прибузькою. Закінчиться хода пам'яті у храмі Христа Царя Всесвіту на проспекті Миру, 55. Хода у нас ще не змінна, вона вже проводиться, вже буде третій рік. 2017 року нас підтримав Львів і Київ. Вирушати ми будемо з 12-ї години після невеличкої молебені від стели по вулиці Соборній вниз. По Прибузькій переходимо на Степана Бандери і піднімаємося до католицького храму, де буде проводитися літургія по загиблим і буде молебень на їхню честь. А також там невеликий буде обід і спілкування з сім'ями загиблими, з учасниками АТО. Взагалі, чому вибрано 3 листопада? Ми всі знаємо, що перший тиждень листопада є незмінним, це є поминальна субота і поминають усіх тих, кого нема з нами. В нашу, вже ж, ну, з нашої сторони ми не можемо собі не дозволити згадати всіх тих, хто є загинувший в нашій Хмельницькій області. 200 тисяч гривень планують виділити на ремонт залізних фігур авторства Миколи Мазура у 2019 році. Роботи проводитимуть в автомістечку, що у Хмельницькому парку імені Михайла Чекмана. Про це повідомив начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василь Новачок. Нагадаю, нині у парку завершується поточний ремонт залізної конструкції «Космодром», з якої розпочали реставрацію залізних фігур, створених Миколою Мазуром. На наступний рік плануємо, закладаємо 200 тисяч гривень на поточний ремонт фігур автопарк, а також парку Чекмана. Сподіваюся, що також до осені 2019 року вони будуть зроблені, ну і вже на подальші роки будемо переходити вже інші парки, я думаю, в парку Шевченка. Також не залишимо без уваги. Варто відзначити, що ті фігури, які були в парку Чекмана, були найгірші, відповідно, із них і починаємо. З 8 листопада розпочнеться голосування за проекти від громадськості в рамках бюджету участі. Про це повідомила начальник управління економіки Хмельницької міської ради Оксана Новодон. За її словами, на комісії у Хмельницькій міській раді зі 102 поданих проєктів відібрали 28. Взагалі, сама програма «Бюджет участі» передбачає залучення громадськості до розподілу частини бюджетних коштів в ті сфери життєдіяльності міста, де громада бачить найбільш такі проблемні питання або можливості розвитку. Тому ми в цьому році виділили 2 мільйони гривень з міського бюджету для того, щоб дійсно впровадити такі проекти у життя. За словами Оксани Новодон, обмеження на реалізацію одного проєкту становить 150 тисяч гривень. Цьогоріч відбулись певні зміни щодо умов подання проєктів. Декілька змін в цьому році здійснилося. По-перше, ми зараз розширили аудиторію реалізації проєкту. Якщо раніше міг подати тільки мешканець Хмельницького, то зараз це людина, яка мешкає в Хмельницькому, працює в Хмельницькому або навчається в Хмельницькому. Відповідно, підтверджено довідками з місця роботи або довідками з навчання, або паспортом, тобто пропискою. Також ми збільшили бюджет проєкту. Якщо раніше було 100 тисяч гривень, то зараз це 150 тисяч гривень. Теж значно розширили можливості реалізації проєктів. І так, зараз можна голосувати вже за 5 проєктів. Контейнери для збору вживаного одягу та взуття просить встановити в обласному центрі хмельничанин Сергій Бойчук. Відповідне звернення він зареєстрував на сайті єдиної системи місцевих петицій. Чоловік вважає, що таким чином можна розв'язати проблему допомоги безпритульним. Аби петицію розглянула міська рада, вона повинна набрати 500 голосів. Наразі електронне звернення має 11 підписів. Голосування за петицію щодо встановлення контейнерів для збору вживаних одягу та взуття триватиме ще 89 днів. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться о 13:30. Побачимось!